Це парові стерилізатори, які виконують функцію стерилізації матеріалу, бавовни або інструментарію у найбільш короткий час, порівняно зі старими апаратами, якими раніше виконувалася стерилізація. Вони сучасні, відповідають всім європейським стандартам, виконані венгерською фірмою «Целітрон», яка пропонує свою медичну продукцію та обладнання по всьому світу. Вони зарекомендували себе як якісне обладнання. Це стерилізатор класу 2B. Це означає, що ці стерилізатори можуть стерилізувати інструменти для ендоскопічних втручань. Тут стерилізація проходить під високим тиском насиченого пару. В даному апараті представлений пульсуючими волнами, що забезпечує якісне стерилізування полих інструментів. Якщо на старих апаратах людина повинна була задавати всі параметри, а саме тиску, води, підходити його вручну обслуговувати, а саме затискати вентилі, контролювати процеси всі, зливати воду. Ці стерилізатори повністю автоматизовані, контролюються мікропроцесором, мають 5 заданих режимів, які відповідають різним стандартам стерилізації, яка проходить при температурі до 136 градусів. Цикл стерилізації проходить в середньому за 45 хвилин і забезпечує якісне стерилізування. Переваги використання цього автоклаву мають місце саме у складних інструментах, які мають пластикові або резинові деталі. Вони більш економічні, ергономічні. Також к цим апаратам додавлені 2 бокси, в яких стерилізований матеріал може зберігатися до півроку.